Ага. Ой, какая ты класна. Мене звати Олена Момот, я співзасновник благодійного фонду «Діти дітям». Наш фонд був створений 6 мамами, багатодітними мамами, задля того, щоб виховувати своїх дітей. Своїх дітей виховувати добрими, толерантними, людяними, щоб прививати їм цінності, які найважливіші у житті. Це доброта, щирість, любов, щоб вони вміли ділитися. І ми розуміємо, що багато людей, які потребують допомоги. Це, перш за все, родини з особливими дітками. Це діти з ДЦП та іншими діагнозами. А також у нас є діти, які знаходяться в інтернатах, теж з різними вадами у розвитку. І наш фонд таким чином має 2 напрямки. Це підтримка сімей з дітками з інвалідністю і підтримка інтернатів спеціалізованих. Основний діагноз у нас ДЦП, тетрапарез, відповідно, задержка, движение, задержка речевая, конечно. Благодаря маме и маминому мужу, то есть справляемся. Но что касается моей личной семьи, то наш папа нас оставил, Аришин папа нас оставил, когда ей было 2 года. Одно время там еще я получала помощь, как мама одиноко, по-моему, 500 гривен. А потом товарищ Яценюк вел с урахуванием доходов, а мне пришлось на работу выйти, так как я не могла на пенсию дитя жить, то с урахуванием доходов получается пенсия не положена. Помощь от державы даже 1500 не положено. То есть даже эту помощь сняли. Конечно, там же-то поначалу он пытался помогать, ну и помогал неплохо, но это было 1 или 2. И все. Где он сейчас, что он? То есть ему нас, мы ему не интересны. Конечно, это сложнее в 2 раза. Даже чисто не материальная база, а морально, когда один. Конечно. А кем вы работаете? Логопед. То есть вы с детками? Да, работаете? Там же где Арина в центре. Ага. Вот я ее привожу, ну, то есть она, ее в группу, а сама помогает другим детям. Много деток? В... Очень много. У вас очень много. У нас на балансе 300 семей. Очень много. И с каждым годом добавляется только лишь. А условия в самом центре, вот, ну, насколько он хорошо обустроен? То есть... Ну, очень бы хотелось родителям, чтобы это было денного пребывания, то есть ребенка, что можно немножко как руки, но да. У нас не тот статус, у нас только можно 4 часа, либо утром до часу, либо после часу до 5. И, соответственно, то есть либо ты ходишь в первую смену, либо во вторую. Проблема инклюзии зараз досить актуальна в всьому світі. В Україні дуже багато про неї кажуть, але, на жаль, виходячи з багатьох факторів, з виховання, з нашого минулого і так далі, людям ще дуже-дуже важко розуміти, що і діти, і дорослі люди, у яких є якісь фізичні відхилення, це такі ж самі члени нашого суспільства. І до них також треба ставитися з повагою, як до рівних собі. Ось. Ну, що ми отримали від нашої прекрасної держави? Ми отримали спеціалізований стільчик, ми отримали ходунці, ми отримали вертикалізатор, ми отримали... А що у нас ще є? Велосипед спеціалізований, так, що нам дуже допомагає в побуті, в домашніх умовах. І також до цього року ми проходили один раз на рік реабілітацію безкоштовно, один раз на рік. Нам виділялись кошти в розмірі 25 тисяч гривень, але в цьому році за відсутності фінансування ми не можемо скористатися, на жаль, цією можливістю. Але все-таки ми потрошку отримуємо таку підтримку. В чому полягала реабілітація? Це якісь спеціалізовані відпочинок чи фізичні? Реабілітація, це, щоб ви розуміли, зараз з понеділка по п'ятницю дитина кожного дня займається лікувальною фізичною фізкультурою. Така фізична культура. Займається з логопедом, займається з психологом, займається з педагогом. Це кожного дня. Це все за власний кошт. А було за державне? От одного разу в рік, один раз на рік. Один раз на рік виділяється 25 тисяч. Це десь, це не місяць занять, це десь приблизно 10 днів занять. Один раз на рік. Ми так і не пішли в цьому році в садочок. Будемо щось робити, докладати максимум зусиль, щоб на наступний рік все-таки вона пішла в дитячий садочок. Ну, тобто будемо проходити, я не знаю, вести боротьбу, напевно, якусь таку. Ну, але ж у нас анонсована інклюзивність і, в принципі... І от що нам було сказано, те, що ось
до вересня, власне, 3 місяці навчити її ходити. А ми розуміємо, ми дивимося реально на речі, що вона за 3 пройшло це літо, що вона не навчилася ходити, і ще може декілька років нам знадобиться для того, щоб вона почала ходити. Ясно. А щодо, ви думаєте вже, мабуть, про школу? Тобто ви плануєте, хотіли б її і в школу, звичайно, віддавати? Так? Дивіться, якщо брати ідеальну ситуацію, звичайно, хотілося б, щоб дитинка займалася з звичайними дітками в звичайній школі, ось тому що, як дружина вже сказала, для неї, для її розвитку це буде дійсно дуже-дуже добра мотивація. Можливо, спочатку буде трошки важко, але в цілому, коли ти знаходишся в середовищі, це стосується не тільки інклюзивних дітей, а в цілому, коли ти знаходишся в середовищі дітей, які в чомусь сильніше тебе, в чомусь краще тебе, є дві ситуації. Чи ти здаєшся, чи ти навпаки намагаєшся робити все, що ти можеш, і не можеш, навіть щоб тягнутися до них і ставати краще. Не так давно к нам обратились наші друзі з, так скажемо, з предложенням посодействовать, помочь. Вот, естественно, мы сразу же откликнулись, потому что мы стараемся всегда быть полезными, особенно для детей, если что-то от нас зависящее. То есть мы всегда и в своих там социальных аккаунтах поддерживаем, так скажем, детей, кто нуждается в помощи. Вот, поэтому сегодня у нас наш, так скажем, наследник помогал, так скажем. Вот, и очень приятно, что вот так. Такие есть люди, которые уделяют этому время, внимание, вот, и это многого стоит. Сложно было объяснить сыну, с кем ему придется сегодня встретиться? Нет, я показал ему видео прошлого проекта, вот, я объяснил все, что есть детки разные, вот, и, естественно, он у нас парень такой разносторонний, он сказав, звісно, якщо це благое діло, то я підтримую, то есть я все, що від мене потрібно, я зроблю це все. Наші діти підтримують наші проекти. Вони є герої всіх наших проєктів. Це концерти благодійні, це візити до інтернатів, або ми приїздимо в гості к нашим підопічним сім'ям. Скільки у вас сімей підопічних? Зараз у нас вже 30 підопічних сімей, а починалося все з 5-6 сімей. Люди знають про нас, знають, що ми не просто допомагаємо, а ми віддаємо частинку своєї душі. І тих родин, які хочуть стати нашими підопічними, учасниками нашого проєкту «Щастя в кожну родину», стає все більше і більше. І як виявляється, нам треба ще більше друзів, таких же однодумців, як і ми. Ось чому ми хочемо, щоб якомога більше людей узнали, чим ми займаємось, і приєдналися до благодійного проєкту фонду «Діти дітям». Всі ваші підопічні родини – це родини з дітьми з інвалідністю? Так, наші підопічні дітки – це діти з вадами. Основний діагноз – це ДЦП, а також ціла низка інших діагнозів, які приєднуються до таких діточок. І для нас дуже важливо допомагати не тільки щомісяця памперсами, ліками. Ми хочемо, щоб назва нашого проєкту відображувалася в тому, що ми робимо.